Вітаю, час новин на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події четверга від наших журналістів далі у випуску. Унікальна станція моніторингу повітря. На Дніпропетровщині презентували високоточну мобільну референс-лабораторію, що вимірюватиме рівень забруднення повітря. Нова знахідка у Севастопольському парку Дніпра. Археологи припускають, поховання може належати Олександру Полю та його дружині. Знахідка 150-річної давнини. У середмісті Дніпра комунальники ремонтували комунікації і знайшли старовинний глечик. Комунальники поганяли м'яча. У Дніпрі пройшов перший турнір з міні-футболу серед команд комунальних підприємств. Про це та інше більш детально. Унікальна станція моніторингу повітря. В Дніпрі презентували мобільну референс-лабораторію, аналогів якій немає в Україні. Високоточне обладнання змонтоване в мікроавтобусі, тож заміри можна проводити у будь-якій точці області. Устаткування дозволяє визначати рівень забруднення за європейськими стандартами і аналізує стан повітря за двома десятками показників. На презентації станції побувала і наша знімальна група. У нас повищення йде по стиролу і по фенолу. Вони викликають тошноту, вони впливають на дихальні пути. На Дніпропетровщині запрацювала перша в Україні референтна мобільна станція моніторингу повітря. Перші заміри на проспекті Івана Мазепи і перші перевищення показників. На обробку даних майже 3 години. В авторежимі установка визначає вміст у повітрі оксидів вуглецю та азоту, діоксиду сірки, озону, пилу, бензолу, фенолу. Загалом за 22 параметрами. А ще вимірює температуру, швидкість та напрям вітру, атмосферний тиск та сонячну радіацію. На криші автомобіля розположені через такі короба, через люки розположені пробоотборні інфактори, які збирають пробу із воздуха, подають її на газоаналізатори, на хроматограф і обрабатують її і дають моментальні показання. Лабораторія на колесах має високоточне обладнання, яке вимірює рівень забруднення повітря за стандартами ЄС. Інформацію можна буде використовувати навіть для судових позовів. Зараз розробляють маршрут, за яким курсуватиме нова лабораторія. Головні міста навантажені, перш за все, це Дніпро, Кривий Ріг, це Кам'янське, вони будуть в першу чергу охоплені цими вимірами, цими даними. Мобільна станція коштує майже 14 мільйонів гривень. Її придбало обласним коштом. Вже восени обласна влада обіцяє презентувати онлайн-платформу, на якій кожен зможе ознайомитися з результатами вимірювання рівня забруднення повітря. Ми собі поставили за мету таку амбіційну задачу, насправді, на 20-й рік знизити викиди небезпечного повітря більше, ніж вже на 10%. Ця станція буде допомагати нам розуміти в режимі онлайн, аналізувати, а де у нас в області, в якому місті, на якому, біля якого заводу є ці викиди і які саме. Наразі на Дніпропетровщині 14 стаціонарних та 3 мобільні станції для моніторингу повітря. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Великі буси замість маленьких маршруток. За останній рік у Дніпрі кардинально оновили автобусний парк, втричі зменшивши кількість мерседесів на дорогах. На 6 маршрутах їх вже повністю замінили на великий транспорт. Ще на 20-х – частково, кажуть в департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. І робота в цьому напрямку продовжується. Незабаром поїдуть у свої перші рейси ще 16 автобусів. В салоні можуть розміститися від 80 до 107 пасажирів. А за кілька місяців автопарк Дніпра поповняють ще кілька десятків великих автобусів. Зараз в місті першого класу автобусів вже порядка більше, ніж 225 штук. Тобто, якщо говорити про автобусах малої вмістимості, то ще год назад в місті було більше 1000 спринтерів. Зараз їх порядка 340. Тобто ми вже в 3 рази, вважайте, уменшили кількість автобусів маленьких. Патрулюють і пильнують. Від початку навігації водний патруль та представники служби морського та річного транспорту проводять постійні профілактичні рейди в акваторії річки Дніпро. Спілкуються з власниками маломірних суден про безпеку на воді та дотримання правил судноплавства. В поліції річкового порту Дніпра кажуть, найпоширеніші порушення – керування на підпитку та заїзд суден в заборонені зони.
Патрульні пояснюють, гідроцикли, скутери та малі човни можуть запливати до пляжів та підходити до берега. Але робити це за всіма правилами, знижуючи швидкість і не наражаючи людей на небезпеку. Хоча є території, куди зась. На річці Дніпро від причалу номер 7 до Монастирського острову рух правою частиною річки Дніпро взагалі заборонено. Грибний канал також не можна туди заходити, тільки для плавзасобів, які здійснюють там постійну стоянку своїх плавзасобів. Перший в Україні. У Дніпрі при університеті митної справи та фінансів відкриється ліцей міжнародних відносин. Сюди можна вступити після 7 класу, склавши іспити з української і англійської мов та математики. Під час навчання акцент робитимуть на вивченні мов. Окрім української та англійської, учні на вибір опановуватимуть корейську, французьку, італійську, німецьку або болгарську. Набуті знання закріплюватимуть, спілкуючись з носіями мови. Цьогоріч до навчального закладу планують набрати 420 ліцеїстів. От в такий спосіб ми забезпечуємо наступність освіти, тобто етапність з ліцея у заклад вищої освіти, в університет, потім в аспірантуру. Ну і світова практика свідчить, що такий підхід він є набагато продуктивнішим, ніж підхід такого рандомного відбору, коли дитина погано собі уявляє, чого вона хоче і як цього досягти. Тобто, власне, от створення нашого ліцею міжнародних відносин – це і є той захід, який покликаний забезпечити якість і наступність навчання. Нова знахідка. У Севастопольському парку Дніпра продовжуються археологічні розкопки. Фахівці досліджують рештки колишньої Лазаревської церкви. Раніше команда археологів виявила там поховання 4 священнослужителів. А нещодавно знайшла склеп з похованими чоловіком та жінкою. Фахівці припускають, досить ймовірно, знайдені останки належать почесному громадянину міста Олександру Полю та його дружині. За 3 місяці розкопок у Севастопольському парку археологи знайшли безліч цінних історичних знахідок. Зокрема, біля Лазаревської церкви виявили кілька поховань священників. А тепер науковці натрапили на склеп, де поховані чоловік та жінка. Археологи припускають, що, можливо, це Олександр Поль та його дружина. Відомо, що їх поховали поряд, тому фахівці шукали парні могили. І на перший погляд, кажуть археологи, знайдені скелети за зовнішніми характеристиками співпадають з біологічними роками смерті Поля та його дружини. Йому було 58, а їй 74. Зняли асфальт, почали шукати, знайшли зразу ж, вийшли на ці 2 склепи. І відкрили цей склеп. Він з самого початку стало зрозуміло, що він пограбований, оскільки верхній дах, да? Дах проломлений. Всередині було 2 труни, одна з цинку і одна дерев'яна. А труни пошкоджені, обидві були, і кістки перемішані. Тобто поховання було пограбоване. Коли пограбоване, сказати важко, єдине, там знаходиться німецька монетка часів Другої світової війни. Можливо, якраз під час війни пограбували. Зараз археологи вилучають з-під завалів і досліджують знайдені кістки скелету. Однак без професійної експертизи не можуть дати 100% гарантію, що це поховання відомого громадського діяча та краєзнавця. І видно, що це не служитель церкви, у нього був мундір, який ободрали, залишилися сліди погонщиків, останки від нього. Пуговки, но не форменные, к сожалению, а в виде запонок, катушка видна, я вам потом покажу. И осталась очень интересная иконка, скорее всего, у женского скелета, которая финифтевая была. Может быть, мы найдем еще материальные свидетельства, кто он такой был, более точно, а антропология уже, можно сказать, полета или нет. Фахівці вже майже повністю зібрали чоловічий скелет та частково жіночі. Знайдені кістки, кажуть експерти, досить добре збереглися. Сохранився хорошо, особливо череп. Я візьму, покажу. Видите, вполне він приємний череп. На костях, от коли чоловік живе, працює, у нього образуються такі рельєф. Видите, який дуже рельєфна кость. Дуже рельєфна, ось хорошо видно. О чому говорить, що чоловік фізично працював. Антропологи стверджують, навіть точний вік скелета визначити нелегко, адже все залежить від того, який спосіб життя вела людина, чим харчувалася.
встановити ж особу ще важче. Тому зараз треба детально вивчити скелет та зробити реконструкцію черепа. Лише після цього можна буде сказати, чи насправді там похований Олександр Поль. То, що я бачу вже зараз, якщо цей конкретно скелет брати, то це чоловік десь по віку 35-45 років без цього району. Досить сильно фізично навантажувався він за життя, тому що в нього спрацьовані шийні хребці, тобто шийний остеохондроз, очевидно, в нього був, і права рука, праве плече, тобто щось він активно робив правою рукою. Знайдені скелети досліджуватимуть щонайменше півроку, а поки археологи продовжуватимуть розкопки у Севастопольському парку. Кажуть, фронт робіт ще великий. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Знахідка 150-річної давнини. У середмісті Дніпра комунальники ремонтували комунікації і знайшли давній глечик. На купі землі його помітила дніпровська журналістка і краєзнавиця Анфіса Букрєєва. Каже, не змогла пройти повз знахідку, тож з дозволу робітників забрала давню посудину додому. Глечик, що й досі пахне молоком, бачила і знімальна група «Відкритого». Анфіса Букрєєва з дитинства захоплюється історією, тому мандруючи центром Дніпра, звернула увагу на незвичний предмет, що лежав на купі землі. Придивившись, зрозуміла, це стародавній глечик. Каже, його знайшли комунальники на перехресті вулиць Глінки та Мономаха. Викопали яму, а там на півтораметровій глибині ця посудина. В таких глечиках вносили молоко жінки українські, вони прив'язували глечик до палички. Через мотузку зверху прикривали цей глечик такою тканиною, красивою борошничком. І на одній паличці носили по 8, по 6 глечиків, тобто з двох боків чіпляли. І приносили зранку, продавали. Жінка з дозволу ремонтників забрала посудину з собою. Каже, глечик добре зберігся, правда, його дно трохи підгоріле. Це говорить про те, що в ньому постійно підігрівали молоко на печі. А ще, зізнається Анфіса, коли вона його відмила і поставила сушитися, через годину відчула в кімнаті запах молока. Щось цікаво, ви бачите, тут проволочка така йде, мідна. Мідна проволочка, вона позеленіла від часу. Можливо, її для того тримали, щоб знизу підв'язувати більш міцно щось. А можливо, просто скріпили глечик, який трохи тріснув, але він тобто я наливала воду сюди, вода не проходить. Історики кажуть, це типовий глечик для Катеринослава кінця 19 століття. Але, на жаль, знахідка випадкова. Глечик витягнули з історико-культурного шару не за правилами, і він тепер мало може розповісти про себе та часи, коли ним користувалися. Його знайшли, здається, інсіту, тобто на тому місці, де його залишили, мабуть. Да, може там хата була, може там була сміттєва яма. Це, я думаю, друга половина 19 століття. Ну, як я його ж бачила тільки на світлині, він типовий. Він навіть без поливи, тобто його вік як посуду був недовгий. В історичному музеї розповідають, територія Дніпра – це суцільна історія. Натрапити на цікаві знахідки можна будь-де. Але щоб старовинні предмети змогли нам щось повідати, їх мають викопувати професіонали. Ви знайшли, ваша лопата зробила таке характерне дзинь. Залишайте на місці, будь ласка. Ну і викликайте фахівців. Бажано фахівців-археологів. Можна звернутися в Національний історичний музей імені Яворницького на території Яворницького 18. Володарка глечика поки не визначилася, залишить його собі чи передасть до музею. Історики ж кажуть, якщо жінка вирішить його передати, з радістю заберуть. Виставлятимуть в експозиції і на його прикладі розповідатимуть про посуд, яким користувалися в Катеринославі понад століття тому. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Після роботи гра у футбол. У Дніпрі пройшов перший товариський турнір з міні-футболу серед команд комунальних підприємств. Змагання відбулися на шкільному стадіоні. Футбольного м'яча на полі ганяли команди водоканалу, інспекції з благоустрою та паркування, міськ електротранспорту і метрополітену. За футбольними баталіями комунальників спостерігала і наша Кристина Малікова.
Віталій Бережний працює в інспекції з питань паркування, але зараз змінив робоче екіпірування на спортивну форму і взув бутси капітана футбольної команди. Каже, хоч і захоплюється футболом з дитинства, переймається. Суперник незнайомий, тож будуть імпровізувати. Тому що ми не знаємо, як хто грає, і це все в процесі гри буде стиль гри перестраюватися. Тренуємося раз в неділю, збираємося з ребятами. Тактика, кожна індивідуальність. Тому є защитники, є нападаючі, є вратарі. Підтримати Віталія прийшла дружина й діти. Жінка розповідає, її чоловік – людина стримана. Та коли ганяє м'яча, починають палати очі. Тож діти із задоволенням спостерігають за грою тата у футбол. Смотрить, боліють, підтримують. Да? Ти підтримуєш папу? У першому півфіналі на полі зійшлися команди метрополітену та електротранспорту, а в другому – водоканалу та інспекції благоустрою та паркування. Напружена гра, падіння, три голи і ось команда переможець крикує з поля. Владислав Павленко, гравець команди водоканалу, каже, гра у футбол зближує та згуртовує. Тому переконаний, виграли вони заслужено. Гра пройшла взагалі замечательно, результатом довольний. Да, було пару неприятних моментів, ну нічого. Це гра, так навіть більше азарту, більше інтересу. В цілому все замечательно. Не всі були согласні з деякими рішеннями судді. Ну, суддя з його мнением не спорять. Чоловік кваліфіцірований. Фінал – напружений момент. На полі команда метробудівників у зеленій формі та водоканалу у блакитній. За 20 хвилин, закотивши у ворота суперників три м'ячі, переможець турніру отримує свою нагороду. Арбітер турніру з міні-футболу розповідає, всі команди грали від душі. Найголовніше – не було суперечок, бійок, та й глядачі залишилися задоволеними. Ну, сьогоднішній футбол дуже подобався, тому що всі команди грали від душі. Сьогодні були такі емоції, яркі. І всі, хто присутствував не тільки на полі, а хто був навіть за полем, очень болели, переживали, и все отмечали, что такого футбола даже не встретишь на уровне профессиональных команд. Такий футбольний турнір пройшов у Дніпрі вперше. У міськраді кажуть, ідея з'явилася після того, як дізналися, що комунальні підприємства мають свої футбольні команди. Дехто з них брав участь у змаганнях профспілок, а хтось збирається по четвергах після роботи і насолоджується улюбленою грою. Це чудовий захід, який показує, що комунальники – це люди, які мають хобі, які мають спортивні хобі, які займаються футболом, які ведуть здоровий образ життя. Перше місце виборола команда метрополітену, друге – збірна водоканалу. А третє та четверте місця відповідно розділили команди інспекції, благоустрою та паркування та електротранспорту. Всі учасники турніру отримали кубки та футбольні м'ячі. Кристина Малікова, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасне футбольне поле і стадіон зі штучним та гумовим покриттям для занять волейболом, баскетболом і тенісом. У Кам'янському продовжують покращувати спортивну інфраструктуру міста. Зараз стартувало будівництво багатофункціонального спортивного комплексу у Карнаухівці. Більше про нову зону для занять спортом знає наша Дар'я Пшенична. Зараз мешканці Карнаухівки їздять займатися спортом до Кам'янського. Це довго і незручно, кажуть місцеві. Але незабаром буде свято і на їхньому мікрорайоні. В них розпочали будівництво багатофункціонального спортивного комплексу з двома сучасними стадіонами. Пані Наталя не натішиться з цієї новини. Коли почули цю таку звістку, ми давно мріяли, ми дуже зраділи і нарешті відбуваються зміни. Наша мрія втілюється в життя. Я особисто дуже довольна, якщо буде можливість займатися спортом, не їздити до міста, бо це не дуже зручно для батьків, тим паче, що ми тут працюємо, а зараз буде це просто чудово, близько, поряд. Робота кипить, техніка працює. Будівельники розчищають територію під майбутній спортивний стадіон. Убираємо мусор будівельний після будівництва стадіону, спіл дерев'яв аварійних, ветки убирають. Масштабна реконструкція чекає і будівлю нового спорткомплексу. Донедавна це були покинуті приміщення, але скоро їх приведуть до ладу. Полагодять дах, пофарбують стіни, зроблять підлогу. В них розмістяться роздягальні для спортсменів та зали для різних секцій. Це будуть три спортзали для різних видів спорту.
и два стадиона. Один из стадионов будет оборудован резиновым покрытием, что позволит заниматься разным видом спорта, таким как волейбол, баскетбол, тот же самый футбол на нем, и проводить просто физкультурные занятия. Второй стадион будет оборудован искусственным покрытием для занятия футболом. У міськраді Кам'янського кажуть, вони продовжують досконалювати спортивну інфраструктуру. Торік відкрили багатофункціональний спорткомплекс «Надія», два плавальних басейни і палац тенісу. Нині коштом міського бюджету будують нову спортивну арену «Євробаскет». В этом году ми приступили к строительству многофункционального спортивного комплекса на Черемушках, в Карнаухівці. Будемо починати строительство комплекса на проспекті Конституції. Ще один спортивний комплекс будемо строїти на лівому берегу. Новий спорткомплекс у Карнаухівці з двома стадіонами планують відкрити до дня народження міста. Кам'янське його святкуватиме 15 вересня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Стрільці Дніпра набирають спортивну форму. Вже за тиждень на них чекають всеукраїнські змагання у Вінниці та Львові. Наскільки спортсмени готові до відповідальних стартів, показав літній міський чемпіонат з кульової стрільби. У влучності в тирі місцевої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1 змагалися юнаки і дорослі. Ось це от ошибка, а всі остальні десятки. Ось це от теж 10-0, але це теж десяточка. Кожен постріл і в десятку. Так готується до головних стартів сезону майстерка спорту міжнародного класу дніпрянка Ольга Закапко. Вона поєднує активну спортивну кар'єру та наставництво. Дівчина тренує юних стрілків у рідній спортивній школі. Чемпіонка каже, карантин ніяк не позначився на її фізичній формі. Так як у мене великий досвід, я не втратила фізичну форму. От сьогодні, якраз і вчора, ми тренуємося багато, я зрозуміла, що моя форма не ушла. Благодаря, наверное, физической нагрузке. Сейчас проводится на базе нашей школы летний чемпионат города, а я вот сейчас готовлюсь, тренируюсь к чемпионату Украины, который будет проходить в городе Винница. Із 60 пострілів спортсмену треба влучити у мішень якнайбільше разів. 15-річна Аліна спеціалізується у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Дівчина ділиться, поки задоволена своїм результатом. Намного краще, ніж в прошлий раз і в позапрошлий раз. От як ми вийшли з карантину, так результати улучшаються. Виробилася устойчивість, і тому на пневматиці було сьогодні доволі легко. В іншому тирі учасники змагалися у стрільбі з пневматичного пістолету. 20-річна Єлизавета понад 10 років займається стрільбою. На цих змаганнях дівчина дозволила собі невеличкі експерименти, і це позитивно вплинуло на результат. Сьогодні були невеличкі експерименти, по тому, як я стояла, бачила. По-другому закріплений монокль, це очки. На пару очків результат улучшився. Добавилася ще фізрозмінка дополнительна, і це все-таки зіграло свою роль. У міському чемпіонаті з кульової стрільби взяли участь майже 100 дніпровських спортсменів. Старт став останньою перевіркою сил стрілків напередодні всеукраїнських змагань. Вони відбудуться вже на початку серпня у Вінниці та Львові. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Уряд повернув гроші спортсменам. Міністерство молоді та спорту отримало майже 500 мільйонів гривень на підготовку спортсменів до Олімпійських, Дефлімпійських та Паралімпійських ігор. Кошти забрали на початку карантину. Зараз, коли обмеження послабили і всі українські федерації почали тренування, їх повернули і спрямували на відновлення спортивної форми провідних спортсменів. Вже відновили вже підготовки в країні і вже почали проводити чемпіонати України, Кубку України, щоб наші спортсмени вже відновили повністю свою підготовку. Я впевнений, що ці кошти, які 475,8 мільйонів гривень, які повернуто міністерство на підготовку наших спортсменів, вони будуть витрачатись на підготовку, щоб наша країна потім в 2021 року була представлена, не тільки представлена, а ми перемагали на чемпіонатах світу, Європи та Олімпійських іграх. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.